Як вдало вибрати місце для розведення багаття і що робити, якщо розпалити його не вдається? Наша Марія Бунякіна вже готова дати відповідь на ці питання. Дивимося і запам'ятовуємо, як і де правильно розводити ватру для шашлика. Для того, аби приготувати шашлик, в першу чергу потрібно обирати місце для багаття. Його розташування майже не має значення, проте деяких правил все ж потрібно дотримуватись, каже інструктор з виживання та безпеки Ігор Молодан. Должен быть доступ воздуха желательно, чтобы вот ветерок какой-то был, в принципе. Поэтому ямка у нас не глубокая, вот туда все-таки ветер заходит, но он не задувает этот огонь. Переходимо до розведення вогню. Итак, у нас есть труд, подготовлена растопка и, в принципе, есть дрова. Трутом може слугувати будь-який матеріал, який запалюється від однієї іскри. Ми обрали 3 варіанти – суха трава, серветки і вата. Вот, как видно, хорошо и быстро разжигается. Салфетки будут гореть вот таким. Тоже хорошо, ярко. Ну и, собственно говоря, сама вата. Она наиболее быстро горит и воспламеняется буквально от одной искры. Потім додаємо розтопку – маленькі сухі гілки. А дровами краще зайнятися заздалегідь, аби розтопка не перегоріла. Якщо під рукою немає сокири, порубати їх можна за допомогою інших дерев. Вот надо найти вот такое вот раздвоенное дерево. Между него мы вставляем ветку и ломаем. Великі дрова розкладаємо над розтопкою у формі вігвама, аби вони швидше перетворилися на вуглі. На него уже сил не хватило переломать, но он тоже пойдет и тоже сгорит. А поки наше багаття горить, робимо імпровізовані шампури та мангал. Для цього знадобляться рівні сирі гілки, які підточуємо ножем. На них будемо нанизувати м'ясо. А ще 4 гілки у формі рогатки встромляємо у землю по кутах. На кожну пару кладемо по гілці, і мангал готовий. Марія Бунякіна, Валерій Рябченко. Новини сьогодні. Україна 24.